Разом легше долати труднощі, виховувати дітей, забезпечувати їм цікаве і повноцінне дитинство. Більше 200 харківських багатодітних сімей об'єднались у асоціацію «Амма». Вона стала затишним, але головне – корисним осередком, у якому сім'ї багаті на дітей отримують найрізноманітнішу допомогу і консультації. Народилась Амма у важкі 90-ті роки, але й тепер існування організації просто необхідне, стверджують багатодітні мами. Вони вдячні один одному за підтримку і вдячні за підтримку Харківській міській раді. Ми коли отримали змінення, внесені в закон України о государственной помощи сім'ям з дітьми, і обнаружили, що безплатний проїзд в городському транспорті дан тільки дітям із многодітних сімей, родители остались без этой льготы. Ну, конечно, поручение городского головы Геннадия Адольфовича Кернеса было незамедлительным. Рассчитать и обеспечить всех родителей из многодетных семей бесплатным проездом, так как, ну, нонсенс, когда едут дети, и родители, их сопровождающие, должны оплачивать проезд. По крайней мере, на сегодняшний день нам пока удается все это сохранить. І ще, наприклад, є така ініціатива, як ми знаємо про податок на нерухоме майно. Да? Якщо держава нам гарантує 60 метрів для квартири і 120 для будинку, то в нашій Харківській міській раді було прийнято рішення, що буде мінімальний розмір площі житла, який не буде оподатковуватися, це 120 квадратних метрів для квартири і 240 для будинку. Знов таки, не в усіх областях України таке було прийнято. Президент асоціації «Амма» Юлія Ібрагім має трійко дітей. Але домашні клопоти не зробили з неї домогосподарку, а навпаки, змусили ще активніше вести громадську роботу, яка б допомагала таким же багатодітним мамам, як вона. Сьогодні Юлія не лише очолює «Амму», але й займається науковою і викладацькою діяльністю. Вона стала прикладом для мам, які охоче відвідують «Амму» не тільки, щоб отримати допомогу, але й щоб продемонструвати свої таланти. Багатодітні мами зазвичай майстрині на всі руки, тому часто проводять майстер-класи. Ми робимо такі ленточки для дівчат, вкрашаємо їх цвіточками. Дуже просто, нарізаємо цвіточки, з допомогою пістолета приклеюємо. Ну, зараз робимо таких національних цвітах, голубих, жовтих. Ну і дівчатки зав'язують собі пов'язочки такі. Им очень нравится, нашим девчонкам. Также наши дети учатся плести из резиночек всевозможные браслеты, всевозможные изделия. То, что интересно на данный момент нашему поколению. Діти на майстер-класи у Амму приходять охоче. Плести модні сьогодні браслети із резинок тут вчаться навіть хлопчики. Треба взяти дві резинки, ну, восьмірочка, як і та ж, потім одягаєш зверху і... Ну, одну сторону накидываешь, а вторую оставляешь. И одеваешь потом сверху, ну и так дальше. Да она только пальцы дает, а так легко. Крім майстер-класів, Амма організовує для дітей безкоштовні екскурсії, походи до зоопарку, театру, відпочинок у басейні. У асоціації працюють психологи, які допомагають вирішити сімейні проблеми, стати лідером або ж знайти себе. Добрим починанням Амми є волонтерство. Волонтерів тут навчають, а потім залучають до найрізноманітніших дитячих міських заходів. Кожен рік волонтеримо. Горки, лошадки, ми там дивимося за дітками, щоб нічого не случилось, ну, допомагаємо їм. Играем с ними. Эта работа мне нравится. Просто очень сильно деток люблю. Я без них не могу. І волонтери, і сім'ї дякують за поради соціальному педагогу Юлії Пашук. Вона учить їх лідерству, учить, як правильно вирішувати сімейні конфлікти, або ж як їх попередити. Вот эти тренинги все-таки дали їм возможность взглянуть на свою работу немножечко по-другому. То есть они стали более уверенные, более четко формулируют свои цели и ну, строят какие-то более четкие, серьезные планы. Мне радостно это видеть на самом деле. Их основная философия состоит в том, что они не нянчат свои многодетные семьи, они учат их обеспечивать самостоятельно собственную жизнедеятельность, они учат их быть самостоятельными, правильно ориентироваться в ситуации, когда нужно обратиться в какую-то структуру, в какой-то орган власти, в какую-то организацию. Они учат их
правильно защищать свою семью, своих детей, а не просто ходить и что-то просить. И в философии их еще состоит в том, что они сами помогают людям. Мы очень благодарны, что есть такая организация, что есть такие люди активные, которые создали эту организацию, поддерживают все, чтобы было, ну, облегчить как бы хотя бы немножко жизнь многодетных семей. Теплі і гостинні зустрічі багатодітних сімей проходять у одній з багатоповерхівок Північної Салтівки. Це місце зустрічі з'явилось у них не так давно, завдяки сприянню міської влади. Невдовзі члени АМИ своїми силами тут зроблять ремонт і продовжуватимуть втілювати цікаві та корисні для суспільства проекти. Ці проекти націлені на збереження сімейних цінностей і допомогу усім, хто її потребує. Багатодітна сім'я – це не сім'я, у якій багато дітей. Це сім'я, яка багата на дітей. І потрібно усе зробити для того, щоб вони зростали щасливими.